project, this is the first time that the project is being presented abroad. So actually, thank you so much for this, and we wish you to have success and everyday support in all your actions, because we are with you, we owe them, and actually we do appreciate. Особливість цієї виставки є те, що вона розповідає історії родин, які втратили на війні з Росією своїх членів своїх родин. І власне на фотографіях ми бачимо людину, яка тримає річ. І ця річ – це є певний зв'язок з людиною, яка загинула. І сьогодні, представляючи цю виставу у Варшаві, ми говоримо не тільки про сум і не тільки про жаль, і ту трагічну ситуацію, коли через російську агресію гинуть українські військові. Але ми також говоримо і про гордість, про те, що нам є ким пишатися, що є люди, які захищають свою країну. І найважливіше, що ми хочемо, щоб війна закінчилася, щоб Україна перемогла і врешті перестали люди втрачати членів своїх родин, своїх найдорожчих людей. Натомість, щоб ці сім'ї були повноцінні, повні, і такої ситуації не було, коли зв'язок – це лише якась одна річ. І виставка називається «Плюс один», тому що ми звертаємо увагу, що це не тільки статистика, плюс один, плюс одна людина, яка загинула. Це важлива втрата, і для якоїсь родини це цілий світ. Я буду всегда.